Шановні українці, мене звати Владислав Попов, та я учень старшої школи Джеймса Кемпбелла у штаті Гаваї, Сполучених Штатах Америки. Я разом з іспанським товариством честі хочу висловити слова підтримки до України, до моїх родичів, моїх друзів, моїх всіх, кого я знаю, до усієї країни, усіх військових, до матерей, до діточок. Та я хочу сказати, що ми з вами. Та все буде Україна, та слава Україні!